Під час воєнного стану на Вілл-Сміт у столиці обстежилось понад 70 тисяч осіб, із них 600 отримали підтвердження діагнозу. Де можна перевіритись та отримати основні рекомендації? Дивіться в нашому сюжеті. Найефективнішою протидією поширенню ВІЛ-інфекції є її профілактика. В Україні проживає близько 250 тисяч людей з ВІЛ, але під медичним наглядом перебувають лише 103 тисячі громадян, зазначає голова представництва фундації «Антисніт» Сполучених Штатів Америки в Україні. Близько 90 тисяч людей все ще не знають про свій ВІЛ-статус, про наявність в них ВІЛ інфекції, отож вони є тим джерелом інфекції, яке не дає можливість подолати епідемію, і це є причиною, чому епідемія триває. Саме тому проходити тестування на наявність ВІЛ-статусу потрібно хоча б раз на рік. До того ж, специфічних симптомів інфекції не існує. Є поняття ВІЛ-статус. Ця ситуація, коли у людини немає жодного клінічного симптома. Тобто скарг немає, самопочуття чудове, але вже роблячи обстеження, в більшості випадків люди їх роблять, коли був якийсь контакт, або коли людина дізнається, що у партнера або у члена родини є випадок ВІЛ-інфекції чи СНІД. Лікар-інфекціоніст зазначає, надзвичайно важливо дізнатися про ВІЛ на ранніх стадіях. В Україні тестування на наявність цієї інфекції є безкоштовним. Достатньо звернутись до сімейного лікаря чи до центру громадського здоров'я. Замовити оральний тест можна також на сайті про здоров'я InUA. Повинні розуміти, що ми живемо в певному соціумі, ми живемо в умовах війни, ми живемо в тих умовах, що навіть не відносячись до тих категорій, які мають більший ризик інфікуватися, краще обстежитися. За статистикою, в Україні динаміка поширення ВІЛ зменшилась у порівнянні з 2021 роком. Але лікар-інфекціоніст Оксана Виговська каже, що це не повна картина, адже не враховуються дані з окупованих територій та місць, де ведуться бойові дії. Загалом, за даними МОЗ, за 10 місяців року в Україні офіційно зареєстровано 10 239 нових випадків ВІЛ-інфекції. На жаль, Україна залишається в топі країн європейського регіону по високому рівню захворюваності на ВІЛ-інфекцію, на СНІД і на саме вперше діагностованих випадків. В Україні, якщо після тестування людина отримує позитивний результат, лікар призначає антиретровірусну терапію. Лікування ВІЛ-СНІДу є безкоштовним. Щоб допомогти тим, хто живе з ВІЛ-інфекцією, Центр громадського здоров'я розробив платформу FindDart та чат-боду Telegram. Там можна знайти інформацію про те, як отримати лікування в Україні чи за кордоном. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини. Правда тут.